У виставі задіяні актори випускного курсу театру студії «Пані Куліса», який працює при театрі 24 роки. Щоб діти відчували відповідальність, щоб було так якось краще, театр не може жити без глядачів. Я, як художній керівник театру, пішов на те, щоб дві вистави вони зіграли, відчули відповідальність, відчули реакцію глядачів. Це у нас переддипломна робота така на основі казки, народної казки про пса Сірка. Вона музична, там багато танців, багато пісень, яскрава казка. Ну, оцінювати, я думаю, має глядач все ж таки. Ну, мені подобається робота моїх вихованців. Подивитись виставу запросили учнів молодших класів миколаївських шкіл. Ми сьогодні прийшли сюди дивитися казку про пса Сірка. Мені ця казка дуже сподобалась. Я вважаю, моїм товаришам вона також сподобалась. Вона була цікава, вона була про дружбу, описувалась про те, як Сірко допоміг волку, а волк Сірку. Актор театру Данило Санітар також закінчив театральну студію «Пані Куліса» та сьогодні допомагає юним колегам у виставі. З проханням керівника студії я з радістю виступив разом з учасниками студії, так як у всіх театрах не вистачає хлопців. Але це дуже було захоплююча подорож по цьому світі Мельпомени. Дуже було цікаво попрацювати з молодими, з молодшими за мене акторами. Зі студентами, з учнями загальноосвітніх шкіл це трохи довше, але не гірше. Не гірше і я не відчуваю різниці. Вихованка театральної студії Лідія Казакова – студентка музичного училища. Дівчина планує пов'язати життя саме із театром. Сьогодні зіграла у касті головну жіночу роль. Кіно – це як канат, натягнутий на підлозі, а театр – це канат, натягнутий у повітрі. Якщо ти зробиш зайвий крок, ти впадеш, у тебе немає права на помилку. Актори розповідають, вжитися в ролі цієї вистави було неважко, адже казку про Сірка знають з дитинства. Я дивився мультик «Жив був пес» з юних літ, і моя мрія – це було зіграти роль вовка, і я дуже радий, що в мене це вийшло. Я грав пса, і він повинен був навчити того, що, по-перше, ніколи не можна здаватися, завжди можна з любої ситуації знайти вихід, і те, що ніколи не можна забувати тієї користі, яку роблять тобі інші люди. Вважаю, що вдалося. Дітям, здається, було дуже цікаво, а з дітьми працювати дуже складно. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.